За тиждень до весняних шкільних канікул автоінспектори Кривого Рогу планують побувати в багатьох навчальних закладах міста. Під час профілактичних зустрічей найбільше уваги приділяють спілкуванню з молодшими учнями, адже вважають дітей віком від 5 до 8 років найбільш ризикованою групою пішоходів. Головна наша мета – довести для дітей, яку небезпеку таїть собі проїзна частина, до чого призводить порушення правил дорожнього руху. І головний акцент – це на найменше покоління, які самі беззахисні на проїзній частині. Протягом поточного тижня про правила дорожнього руху дітлахи не тільки почують з вуст співробітників Державтоінспекції, а й переглянуть повчальні мультиплікаційні фільми. Інспектори ДАІ впевнені, що в такому форматі інформація засвоюється і запам'ятовується набагато краще. Кожен день я перехожу дорогу, і це небезпечно, але я знаю правила дорожнього руху, що треба переходити по зебрі дорогу. Треба переходити на пішохідному переході або на зеленому цвіті. Не можна переходити на красному цвіті. І не можна, коли машина їде, виходити на дорогу. Профілактикою дорожнього травматизму серед дітей у школах займаються вчителі. На дорогах під час руху учнів до школи – автоінспектори. Однак безпека дітей в більшій мірі залежить від ставлення батьків до цієї проблеми. Хотілося б звернутися до батьків, щоб вони нам допомагали в цьому питанні. Не допускали виходу дітей на проїзну частину без нагляду дорослих, особливо дітей віком від 5 до 8 років. Якщо діти знаходяться пасажирами в транспортних засобах, обладнувати свої транспортні засоби пасками безпеки, використовувати дитячі крісла, щоб убезпечити дитину під час руху транспортного засобу. Звертати увагу також на проїзд дітей в маршрутних транспортних засобах, щоб діти обов'язково знаходились на місцях для сидіння, відведених для дітей.